Лолімейшн! Привітуліки! До вашої уваги новенька, свіженька історія про мої хобі. Тільки от не треба плутати хобі з тими гуртками, на які вас тягають батьки. Бо хобі – це не оце. Тобі сьогодні на танці, пам'ятаєш? Хобі – це ті заняття, якими б ви самі залюбки займалися і які дійсно приносять вам задоволення. Звичайне лежання на дивані не враховується. Напевно, зараз хтось з вас мені напише, що гуртки і є ваше хобі, і ви біжите на них з задоволенням. Але в мене було не так. Я ходила в художню школу, але мені зовсім не хотілося прийти додому, сісти і ще щось намалювати просто так для себе. Тому вдома в мене були зовсім інші захоплення. Одним з таких захоплень були браслети з бісеру. Я оце любила сидіти так, довго колупатися. Я плела і тонкі браслети, і широкі, і навіть з різними орнаментами всередині та іменами друзів. Наплела їх стільки, що, напевно, могла б вже продавати. Але не прокинулась в мені тоді ще бізнесменська жилка, і всі свої браслети я просто роздаровувала друзям та родичам. А вони іноді дарували мені щось натомість. Бартер. І мені таке моє хобі дуже подобалося. Та була в мене одна проблемка, і цю проблемку звали Марсік. Коли я сідала плести браслети і розкладала свої коробочки з бісером, він робив отак. Тебе що, конкуренти підіслали? А ви знаєте, що таке зібрати бісер, розсипаний по підлозі? Це ж майже неможливо, лише пилососом. А потім ще розсортувати його по кольорам треба. З мене Золушка ніяка. Коротше, через деякий час мені це все набридло, і я це хобі закинула. Все через тебе. Ще одним з таких моїх залипательно-колупательних хобі було в'язання гачком. Все розпочалося зі звичайних серветок, потім були шарфики та шапочки для іграшок, а потім я почала в'язати і самі іграшки – черепашку, жирафу, гусятко. Купувала в творчій крамниці очка для іграшок і клеїла. Як на мене, виходило бомбезно. Я навіть своїх подружок підсадила на це заняття, і якийсь час у нас це було темою номер 1. Ми бігали разом в крамничку, обмінювалися схемами та хизувалися своїми виробами. І от одного разу Наташка дала мені схему в'язання ажурного кошика з різними цікавими візерунками. Пам'ятаю, як в'язала його довго, ледве розібралася в усіх тих складнючих схемах, та все-таки дов'язала. Але цей кошик зовсім не тримав форму так, як це було на малюнку. От дурбецало. Звісно, це ж з ниток. На що ти взагалі сподівалася? Але я не звикла так швидко здаватися. Вичитала, що для того, щоб такі вироби тримали форму, треба вимочити їх або в пиві і висушити на сонці. Дитино, схаменися! Або в солодкому цукровому розчині. І це був мій варіант. Я приготувала такий розчин, цукру не пошкодувала. Викупала в ньому свого кошика, натягла на мамину мисочку і поставила сушити на сонечку на відкритому балконі. А на наступний день, коли я прийшла на балкон, то побачила таке. Весь солодкий кошик був обліплений бджолами, мухами та мошками. Деякі прилипли до нього так, що навіть не могли вже літати. Ой, ніжка відірвалася. Таки з цукром я переборщила. Мій кошик був липкий і зовсім не гарний, з налиплими останками різних комах та якимсь сміттям. Добре, що хоч ці комашки наїстися встигли перед... А кошика цього довелося таки викинути. Отака от історія. Привіт, друзі! І знову історії з художньої школи.
Хто не бачив першу частину, то раджу обов'язково подивитися. Сьогодні я вам розповім про наші уроки ліплення, або, як ми на них казали, на скульптурку йдеш? Ага. Так от, цей урок скульптурки проходив в окремому кабінеті зі спеціальними столиками для ліплення, які оберталися навколо себе. І коли вчителя не було в класі, а його часто не було в класі, то ці столики використовувалися не за призначенням. Частіше так. Уі! Або так. Хто сьогодні прибирає клас? Упс, я. Не пощастило. Наш вчитель скульптури був добрий та веселий, майже ніколи не сварився. Тому ми його любили та часто вилазили йому на голову. Але його урок чомусь постійно ставили нам по суботах. А комусь колись хотілося навчатися в суботу? Ні, не нам. І от одного разу в одну таку зимову суботу випало по коліно снігу. І замість уроку скульптурки ми з Нюткою вирушили в сусідній двір ліпити снігову бабу. А що не так? Це теж ліплення. Отже, зліпили ми снігову бабу і поряд з нею невеликого песика. Чогось не вистачає. Точно, кольору не вистачає. Ми дістали зі своїх рюкзаків фарби і почали розмальовувати свої скульптури. Я зараз, чесно кажучи, не впевнена, що то було дуже гарно, але нам подобалося. Та нас засмучувало те, що цю красу ніхто не бачить, а нам дуже хотілося комусь її показати. Це зараз все просто, клацнув фото на смартфоні і все. А тоді телефонів у нас ще не було, тому, недовго думаючи, ми вирішили віднести свої скульптури в клас і показати вчителю та однокласникам. Снігову бабу зрушити з місця ми не змогли, тому взяли лише песика та понесли. І вже в коридорі художки ми зрозуміли, що то таки була погана ідея, бо песик почав підтікати. І поки ми дійшли до класу, від нашого песика майже нічого не залишилося. Лише невеличка калюжа не дуже гарного кольору. За такі наші витвори мистецтва вчитель нагородив нас шваброю та ганчіркою і відправив мити коридори художки. Ще одна історія трапилася з нами під кінець семестру. Нам задали завдання зробити скульптуру за власним бажанням, і треба було самостійно обрати матеріал. То могла бути або глина чи гіпс, або різьблення з дерева. І я обрала різьблення, але не з дерева, а з мила. Скажу одразу, рішення було помилкове. Якщо вам колись прийде в голову ідея вирізати щось з мила, то женіть ті думки якнайдалі. Бо це капець як складно. За моїм задумом, це мала бути скульптура Чукчі з бубном. І на малюнку він виглядав просто ідеально. Але коли я почала вирізати з мила, це жах. В мене нічого не виходило. Мило постійно крошилося. Відламувалися шматочки, які не мали б відламатися. Я стільки мила зіпсувала, не можу навіть передати. В когось є брудні речі? Буду запускати прання. Коротше, намучилася я добряче з тою скульптурою, а от Нютка, навпаки, вирішила довго не морочитися. Зліпила з глини жабу з відкритим ротом, типу вазочка для цукерок. О, як чудово! Це найкраща робота з усіх! Вона залишиться тут, буде стояти на почесному місці і прикрашати наш клас. Єс! Вітаю! Було трохи прикро, що не моя робота найкраща, адже я так довго над нею працювала. Ми пішли на канікули, а після канікул нам закортіло подивитися, де саме, на якому такому почесному місці в класі стоїть Нюткина жаба. І ми побачили її на учительському столі. Але замість цукерок в ній лежали недопалки цигарок. Він використовував цю жабу як попільничку, уявляєте? Дуже почесне місце, дуже. А цікаво, якби моя мильна скульптура виявилася найкращою, то яке б почесне місце обрали для неї? В туалеті? Біля рукомийника?
Ні, дякую. Після цього ми не дуже вже так і старалися на уроках скульптури, щоб наші роботи не визнали найкращими. Хто зараз поставить вподобайку? Ти! Став бігом! Молодець! Знаю, в кожного є зуби. В когось такі, а в декого такі. І кожному, я впевнена, є що про них розказати. Та в мене теж є своя історія. Але перш ніж ми про це поговоримо, хочу подякувати фанам та суперфанам, які постійно підтримують мене та мій канал. Я з нетерпінням чекаю цікавих коментарів від вас. Вони завжди підіймають мені настрій. Дякую, що ви в мене є. В дитинстві майже всі бояться стоматологів. І не в дитинстві теж. І це не дивно. Ти сидиш в коридорі, чекаючи прийому, і чуєш ці моторошні звуки. Не страшно. Зовсім ні. Так, в мене немає фобій стоматологів. Єдине, що мене завжди дратує, так це цей специфічний запах. Його ні з чим не сплутаєш. Після прийому в лікаря в мене таке враження, наче цим запахом просочується весь мій одяг та волосся. Бе. І я от так подумала, а чого це всі бояться стоматологів, а я ні? Напевно, тому що в дитинстві мене рідко до них водили. В мене якось зуби самі по собі виростали, потім ших-ших-ших, самі випадали. Мам, я собі зуба вирвала! І знову самі виростали. Майже не псувалися і не боліли, принаймні в моїй пам'яті це не залишилося. Зараз вона забуде все. І навіть якщо і треба було поставити якусь пломбочку, то анестезія мені не потрібна була. Тобі й боляче? Е-е. А зараз? Е-е. І тут ні? Е-е. Мені краще було трішки потерпіти, ніж потім півдня розмовляти так. Єдиною проблемою було те, що зуби в мене виросли криві, особливо нижні. Їм точно не вистачало місця на моїй щелепі, і вони вишукувалися отак, у шаховому порядку. Але чи було це проблемою? Ну, якби ні, особливо для мене малої. Мене це навіть нічогенько так звеселяло. Влітку, коли ми їли кавуни, я любила залишати на шкірці кавуна відбитки своїх зубів. А чого? Весело було. Але мама таки відвела мене до лікаря-ортодонта на консультацію. Бо якби дівчинка гарненька, а от зуби все псували. Щоб вирівняти мої зуби на той момент, треба було ставити брекети на обидві щелепи. Бо якщо розширювати нижню, то і верхню теж треба. Але я не раджу вам це робити. Краще мати хоч і криві, але міцні та здорові зуби, ніж рівні, але пошкоджені залізяками. Мама дослухалася до поради лікаря. Здоров'я важливіше. І тому я й досі ходжу з кривими зубами. І от, коли я вже виросла, вирішила піти попитати, може щось мені таки з тими зубами зробити, якось вирівняти. Вам спочатку треба видалити усі зуби мудрості, які в мене ще навіть не вилізли. А потім вже ставити брекети. Але ми не гарантуємо, що вони допоможуть у вашому випадку. І я така, а ну його нехай, не болять і слава Богу. І на сьогоднішній день я намагаюся слідкувати за своїми зубами, щоб вони якнайдовше залишалися міцними та здоровими. Якщо я раптом таки наважусь їх рівняти, то обов'язково вам про це розповім. А поки вони аніяк не заважають мені по життю. Навіть підіймають настрій, особливо в сезон кавунів. Цю історію я обіцяла вам ще за царя Панька. І все ніяк. Визнаю, мій профтик, буду виправлятися. Тому саме сьогодні історія про мій онлайн-шопінг.
Чому я не дуже люблю ходити по магазинам, я розповідала ось в цьому ролику. А ще тому, що ти дуже лінива. Ну, може, зовсім трішки. А ще ти не любиш людей. Ой, чия б корова мичала. Але я дійсно не люблю великого скупчення людей. Мені постійно здається, що хтось залізе в мої кишені і поцупить усі гроші або телефон, а я того навіть не помічу. Понабираю купу речей, а потім на касі. Ви думаєте розрахуватися чи охорону покликати? А коли вже можна буде розрахуватись за відбитком пальця? Діджиталізація. О, ти що, нове слово вивчив? Звісно, замовляти речі в інтернеті куди простіше. Пару кліків і все готово. Але і тут є своє але. І перше, що я наважилася замовити в інтернеті, було взуття. А саме сліпони на літо. І це була найпомилковіша помилка з усіх помилок. Бо нога в мене трішки нестандартна, довга і вузька. І ці сліпони виявилися занадто широкими. Мої ноги бовталися в них, як в якихось галошах. І після цього невдалого досвіду можна було б зрозуміти, що купувати взуття в інтернеті – це не для мене. Але ж я люблю наступати на одні й ті самі граблі, тому вирішила спробувати ще раз. На цей раз замовила кросівки. Та, шнурками затягну, не будуть широкі. Отримала кросівки, але вони виявилися маломірки. Це хіба 38-й розмір? Та тут і 36-го немає. Довелося заповнювати купу різних анкет і повертати їх назад. Після цього взуття я більше не замовляла, а от одяг ще й як. І знаєте що? Я – це та сама людина, жертва реклами і усіляких маркетингових штучок. Мені завжди здавалося, що якщо якийсь інтернет-магазин розрекламований, висить на першій сторінці в Гуглі, то і речі в ньому якісні та стильні. А ще цей інтернет-магазин обов'язково мав бути іноземним, бо хіба наші вміють нормально шити? Але я помилялася. Все, що мені приходило з іноземних сайтів, було якесь не таке. Або колір не співпадав з тим, що був на фото. Його що, до мене хтось носив і 20 разів вже прав? Або розмір не такий. Сама річ широка, а рукава короткі. Ну от на кого це шили? І тоді на мене зійшло прозріння. А може у них там за кордоном люди такі і є? Широкі, з короткими руками? І шиють вони на них? Купуй українське. Точно. І почала я замовляти наш український одяг. Спочатку це був літній костюм. Колір яскравий, рядочок до рядочка, не причепишся. Можемо, коли хочемо. Потім замовила спортивні штани. Прям як з мене розміри знімали. Краса. І знаєте, в минулому ролику про шопінг я казала, що більше ніколи не буду замовляти одяг онлайн. Беру свої слова назад. Замовляю і буду замовляти. І не лише одяг. От, наприклад, буквально пару тижнів тому замовила собі сонцезахисні окуляри. Рекламу цих окулярів побачила, як думаєте, де? Правильно, в Тіктоці. Їх шоурум знаходиться в іншій частині міста. А ти дуже лінива. А я трішки лінива, їхати не захотіла, а там ще був напис такий: підбираємо окуляри по фотографії. Прямо як знімаємо порчу по фотографії. Ну, думаю, ану, здивуйте мене. Відправила їм свою фотку, мені підібрали окуляри під форму мого обличчя і відправили. І що ви думаєте? Окуляри реально класні, стильні і сіли ідеально. Чи то мені пощастило, чи продавчині дійсно професіоналки, не знаю, але я задоволена. Тож в майбутньому я не припиню робити покупки через інтернет і буду збирати для вас ще більше цікавеньких історій про мій онлайн-шопінг. До зустрічі!
Нарешті ми дочекалися літа і спекотного сонечка. А в таку жару чого хочеться найбільше? Я зараз не про морозиво. Хочеться булькнутись в якусь водичку і освіжитися. А для цього бажано вміти плавати. Сьогодні, щоб навчитися плавати, існує безліч басейнів, тренерів, роликів з лайфхаками в Ютубі. А от в моєму дитинстві вчили плавати так. This is Sparta! Ну, добре, мені так не робили, слава Богу. Але робили так. Бульк. В принципі, води я не боялася, бо мене з маличку щороку возили на море. Але навчилася плавати я десь років в 10, не раніше. Як це відбувалося, зараз розповім. Недалеко від мого будинку, десь в 2 кварталах, була річка та непоганий такий пляж з пісочком. Але скільки себе пам'ятаю, там завжди було заборонено купатися. А чого? Ти що, не знаєш? Там паличку знайшли. Тю! Ну, звісно, там гілячок багато. От смішні, якоїсь палички злякалися. Стій! Кишкову паличку знайшли. Тому на цей пляж купатися ми ніколи не ходили, хіба що тільки позасмагати. І в мене було лише 2 варіанти, де вчитися плавати. Або на ставку в селі у бабусі і дідуся, або коли ми їздили з батьками на море. Ставок в селі був не розчищений, з мулякою та водоростями. Але це мене не лякало. А от хто лякав, так це мої друзі. В селі не було прийнято плавати на надувашці чи на матраці. Сама модна чи що? Там плавали на порожніх пластикових бутилках або на шматках пенопласту з-під новенького холодильнику. А ще одного разу хтось з хлопців притягнув на ставок справжню шину від якогось трактора і по черзі всіх на ній катав. З переворотами, звісно ж. І, чесно кажучи, саме такі активності на воді мене і лякали. А раптом затягнуть мене на середину ставка на тій шині, а я плавати не вмію. Ну що, ти йдеш чи злякалася? Хто злякалася? Я? Чекай. Так точно не втоплюся. Але всі ці веселощі на ставку ніяк не вчили мене плавати. Я лише стрибала в воді або робила пару махів ногами і знову ставала на дно. Ну, ще навчилася затримувати повітря, коли пірнаю. І це все. А от коли вже я їздила з батьками на море, тато з мамою усіляко намагалися навчити мене плавати. І по жаб'ячі вчили, і по собачі. Спочатку я бовталася на самому березі, майже шкрябаючи пузом по дну. Ну ти так ніколи не навчишся, зайди трохи далі. О, дивися, я пливу! Вода прозора. Та, водичка сьогодні чистенька, клас. Так я бачу, що ти по дну йдеш. Упс. Ну да, я трохи махлювала, бо мені було прикро, що сестра вміє плавати, а я ні. А потім в один день тато навчив мене лежати зірочкою на воді. І з того моменту я реально відчувала, як вода мене тримає. Буль-буль-буль-буль у човні, і так спокійно мені, мене несе течія. Течія! Добре, що хвилі не віднесли мене в море на глибину, а лише трохи далі вздовж берега. Так я навчилася плавати на спині. І після цього вже стало получатися і по жаб'ячі, і по собачі. Пливи до мене, пливи. Мам, а ти точно на місці стоїш? Да, стою, ти пливи. Мам, вода прозора. Да, водичка сьогодні чистенька, клас. Так я бачу, що ти по дну йдеш. Упс. Саме так я і навчилася плавати.
Обов'язково напишіть в коментарях, чи вмієте ви плавати і як саме вчилися. Пс! Прикиньте, це 100-те відео на каналі. Я в шоці. Ну що ж, поїхали! Дитинство, на те воно і дитинство, що має бути веселим та смачним. Тому цукерки, жуйки та інші різноманітні смаколики – це невід'ємна його складова. В моєму дитинстві найпопулярнішими жуйками були, звісно ж, Love Is. І не можу сказати, що вони були дуже смачні. Звичайний такий полунично-банановий смак. Ні, таки смачні. Але купували ми їх не через це, а заради фантиків про любов. Ми збирали їх, колекціонували, обмінювалися, а ще вдавали, наче це жуйки з передбаченнями. Ну що там тобі попалося? Кохання – це гуляти в дощ під однією парасолькою. О, здається, дощ пішов. В тебе хоч парасолька є? Ні-а. Ну, я пішла. Ти диви, здійснилося. Але серед всіх цих жуйок Turbo, Love Is, Double Mint, Juicy Fruit мені найбільше подобалася жуйка Шок. Кислюща, наче ти кілограм лимонів зараз з'їв. Від неї язик майже німів, а за вухами іскрилося. І найкумедніше було спостерігати за фізіями моїх друзів, коли вони їли цю кислятину. Серед цукерок найпопулярнішими були, звісно ж, чупіки з жуйкою всередині. Мені зазвичай не вистачало терпіння досмоктати до тої жуйки, тому я просто обгризала цукерку навколо. Не гризи цукерки, зуби зламаєш. Угу. А от були цукерки, які навпаки спеціально потрібно було гризти. Це були цукрові драже-браслетики, які ми з сестрою постійно канючили нам купити. Ми одягали їх на руку і йшли гуляти. І модно, і гарно, і смачно. Але під вечір від браслетів на руці залишалася одна лише ниточка. Ще пам'ятаю, як в дитинстві мама купувала нам цукерки Бонні-Бон. Це щось схоже на M&M'си. Шоколад, вкритий різнокольоровою глазур'ю. І купувала вона одну пачку нам з сестрою на двох. А коли ділила порівну, то робила так. Хто перший прокинеться і почистить зуби, тому на одну цукерочку більше. Перемогла дружба. Але скільки б різноманітних цукерок не продавалося тоді в магазинах, знаєте, які цукерки мені запам'яталися найбільше? Ось ці льодяники, зроблені власноруч. Я дуже любила, коли мама діставала з дальньої шафи стару алюмінієву форму для цукерок. Ми з сестрою змащували її олійкою, а мама заливала туди розтоплений цукор. Пик-пик-пик-пик-пик-пик. Треба трішки почекати, і льодяники готові. Слоненята найсмачніші. Вони всі з однакового цукру. Ні, слоненята смачніші. А хто не дивився першу частину про вкусняхи з дитинства, то княпайте сюди. Всім па-па! Хто ж краще, коти чи собаки? Вічне протистояння наших улюбленців. І сьогодні ми з сестрою спробуємо це з'ясувати, бо, як ви вже знаєте, в мене є кіт Міша, а от в моєї сестри дві собаки – Рита і Дана. Ну, звісно, я краще. Ти що, ще й сумніваєшся? Та я то це знаю, ти тільки їм не кажи. І перший критерій, по якому ми будемо оцінювати, це дружелюбність. Собаки.
Я вдома. Оу. Коти. Привіт, я вдома. І де ти є? А, спиш? Я вдома, кажу. Обіймашки. Наступний критерій – слухняність. Собаки. Не можна чіпати їжу. Не можна. Ай, молодці. Коти. Не можна чіпати їжу. Чув? По столу не лазити. Третє. Шкідливість. Коти. Так, погризані провода, подертий диван. Так і запишемо. Собаки. Пожувала мої туфлі. Розідрала новеньку підковдру. Обгавкала сусідку. Скиглила півночі і не давала всім спати. Ну, тут очевидно. Наступний критерій – охайність. Коти. Іди їсти. Собаки. Ідіть їсти. Коти. Собаки. П'ятий критерій – зграбність та спритність. Коти і сходи. Собаки і сходи. Граційно гепнулась. І останнє – любов до подорожей. Собаки. Ну що, їдемо у відпустку? Коти. Ну що, в цей раз ти їдеш зі мною у відпустку? І що я зрозуміла з цього всього? Неможливо визначити, хто краще – коти чи собаки. Кожна домашня тваринка прекрасна по-своєму. Любіть своїх домашніх улюбленців, оберігайте і пам'ятайте – ми відповідальні за тих, кого приручили. І ви запитаєте, чого це їй прийшло в голову робити третю історію про волосся? Адже дві вже є. На це є причини, про які я розповім після невеличкої обяви. Нарешті мені дали можливість додавати в ролик декілька аудіодоріжок різними мовами. І тому я почала переозвучувати старі ролики українською. На сьогоднішній день ось ці ролики ви можете подивитися українською, обравши мову ось тут. А от в цих роликах та в цих шортсах додана англійська аудіодоріжка. Тепер англомовна аудиторія може дивитися мої ролики, а ви, мої любі підписники, зможете підтягти свої знання з англійської. Сміливо тестуйте нову функцію і пишіть свої враження про неї. А ми продовжуємо. На дворі осінь, пора дощів і поганої погоди. І саме це спонукало мене розповісти вам ще одну історію про моє волосся, точніше про його властивості. Кожен раз, виходячи на вулицю, в дощ чи мряку, я маю на голові таке. Волосся починає пушитися, а його кінчики завертатися в різні боки.
І навіть якщо я йшла по вулиці під парасолькою і на мене не впало жодної краплинки, все одно результат був один. Ненавиджу осінь. І знаєте, в дитинстві, будучи ще зовсім малою, я не звертала на це увагу. Тому що волосся майже завжди було заплетено в косу або на голові була шапка. А от в старших класах школи, коли всі дівчата почали ходити з розплетеним волоссям, і я теж, я і почала помічати таку його особливість. І вирішила спробувати з цим якось боротися. Накупила різні засоби фіксації волосся і почала тестувати. То одні засоби, то інші, а то всі одночасно. Майже не допомагало. Або допомагало лише перші 5 хвилин перебування на вулиці. А потім воно знову починало завертатися. В такі моменти мені здавалося, наче я перетворюсь на медузу Гаргону зі зміями на голові. О, цього ще не вистачало. І все б наче нічого, якби ніхто з однокласників не звертав уваги на моє волосся. Але була в мене одна однокласниця. Я, до речі, вже розповідала про неї ось в цьому ролику. Так от, вона весь час до мене чіплялася, особливо після літніх канікул. Напевно, дуже сумувала за мною влітку. Казала щось типу: «О, в тебе нові джинси? А що, в старі вже не влазиш?» Або «В тебе такий гарний светрик, в моєї бабусі такий». І так як мені вже тоді було начхати на хейтерів, то я не дуже звертала уваги на її такі випади. Тим паче я знала, чого вона так біситься. Але от коли вона казала мені щось про моє волосся, мене це дуже ображало. «Ти що, невдало підстриглася?» «Це все через мокру погоду». «До чого тут погода? В тебе що, гребінця немає?» Раджу їх не злити. І знаєте, проживши стільки років з таким неслухняним волоссям, я навіть знайшла в цьому всьому свої плюси. В похмурі дощові дні можна навіть не витрачати час на укладання волосся, а також нічогенько так зекономити на засобах фіксації. Все одно результат буде однаковий. Тож, якщо ви восени побачите на вулиці якесь отаке кудувате створіння, яке весь час кудись поспішає, то знайте, це я. Напишіть мені в коментарях, чи маєте ви таку проблему з волоссям і як з нею справляєтеся. Сьогодні поговоримо про олімпіади. Ні, не про ці з феєричними шоу та виступами зірок. А ось про ці шкільні, районні, обласні, нудні і нецікаві олімпіади. А феєрверків не буде? І от скажу вам, в школі я вчилася добре, але не так вже й добре-добре, щоб мене відправляти на олімпіади. Тим паче я не дуже любила брати участь в таких заходах. Та мене чомусь все одно на них відправляли. Напевно, тому що я дівчинка відповідальна і не втечу. Ой, живіт болить, не можу йти на олімпіаду, не можу. І от одного разу в 6 класі відправили мене на олімпіаду з української мови. Ні, ну чому мене? Що я вам такого зробила? Не переживай, там будуть легкі завдання за початкову школу. Ти всі правила знаєш. І скажу вам, я дійсно на зубок вчила всі правила з української мови. Мене можна було вночі розбудити і я... Доць. Зося і Шура – це чужі діти. Що? Але от застосовувати усі ці вивчені правила я не дуже вміла. І диктанти завжди писала по принципу «як чуємо, так і пишемо». Але це не завжди спрацьовувало. Так от, сиджу я, значить, на цій олімпіаді, щось навіть пишу, десь тести, а десь звичайні питання, і тут останнє завдання – написати значення фразеологізмів.
А це для мене неулюблена тема, яку я не розуміла. Легкі завдання за початкову школу. Ага. Так, перше. Замилювати очі. Бити байдики? Кого бити? Давати горобцям дулі? Ні, фразеологізми – це не моє. Я, яка звикла сприймати все буквально, майже нічого не написала, здала свого аркуша і засмучена поплентала додому. Ну не переживайте так, подумаєш, якась олімпіада. Хто придумав ці фразеологізми? От навіщо загадками розмовляти? Мені тоді здавалося, що я дуже погано написала. І взагалі підставила і вчительку, і весь наш клас. Але через деякий час виявилося, що я ще й зайняла почесне 3-те місце в Олімпіаді з української мови. Оце я вумна! Я дякую мамі, папі, а особливо учням, які написали гірше за мене. А от на другу олімпіаду, яка вже була по біології, я потрапила суто випадково. І сталося це так. Пішли ми з Нюткою на перерві в їдальню за булочками. Дзвоника не почули і запізнилися на урок біології. Ну, якщо бажаючих немає, то на олімпіаду поїдуть ті, хто запізнилися на урок. От халепа. Я вже розповідала вам, як проходили наші уроки з біології. Тому знання з цього предмету у всього класу були такі собі. Ну нічого, інфузорію в туфельках намалювати зможемо. Не знаю, що ми там на тій олімпіаді понамальовували і понаписували, але в цей раз не зайняли жодного місця. Ні я, ні Нютка. І ні крапельки не засмутилися з цього приводу. Головне ж не перемога, а участь. І від контрольної звільнили. І хоч я і не любила усі ці олімпіади, але ви на мене не дивіться. Обов'язково беріть участь у різних конкурсах, змаганнях та олімпіадах. Всі призові місця неодмінно будуть ваші. Вірю в вас, пам'ятайте це. Ну, а я пішла бити байдики і давати горобцям дулі. Бувайте! Тільки спробуй зіпсувати мені свята. Новий рік в дитинстві чи Новий рік зараз? От і перевіримо, поки це зелене страшко не перевернуло тут все догори дригом. Прикрашання кімнати. В дитинстві. Сніжинки вирізала, гірлянду зробила, ще й гномів зі шкарпеток зшила. Ви не бачили мої нові шкарпетки? В дорослому житті. Гірлянду? Ще й самій вирізати? Ні, краще піду куплю. Скільки? Може, все-таки самі виріжемо? Ну, добре, беремо. Новорічний список бажань. В дитинстві. Хочу іграшку-мавпочку, зеленого папушку, як у Наташки. Ні, папушку не треба.
А ще, щоб мене відсадили від Андрія на іншу парту. Вже всі олівці мої погриз. В дорослому житті. Так, хочу, по-перше, виспатися. Не набрати зайвих кіло після новорічних свят. І не поїхати кукухою від всього, що тут відбувається. Приготування новорічних страв в дитинстві. Смакота. Ти чого в холодильник полізла? То все на Новий рік. А я нічого, я лише мандаринку взяти. В дорослому житті. А, це ж все я мала приготувати, да? І про желе не забудь. Підготовка подарунків в дитинстві. Мамі листівку намалювала, папі аплікацію, сестрі сніжинку вирізала, а бабусі віршика по телефону розкажу. Все, всім подарунки готові. В дорослому житті. Купити, замовити доставку, замовити відправку. Прибула до відділення. Все, подарунки готові. А мені? А тобі віршика розкажу. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Ой, краще не треба. Зустріч Нового року. В дитинстві. Я не буду спати цілу ніч. Заховаюся отут і буду чекати на подаруночки. Через півгодини. Ось вона де, спить. Давай перенесемо її на ліжко. В дорослому житті. Я не буду спати цілу ніч. Накачала новорічних фільмів, набрала собі салатиків. А ще всім друзям треба подзвонити привітати. Через півгодини. І нарешті ранок Нового року. В дитинстві. О, вже ранок! Мама, тато, там подарунки вже є, пішли відкривати. Ти б так вранці в школу вставала. В дорослому житті. Мам! А? Подарунки? Відкривайте самі, дайте поспати. Ні, ми вже відкрили. Там якесь зелене страшко перекинуло ялинку. А?